що сьогодні є величезний запит українського суспільства на вивчення української мови, на поліпшення мовних навичок, є затребуваність на кращих учителів української мови і літератури, в тому числі в контексті того, що розпочалися іспити на рівень володіння державною мовою для потенційних державних службовців та претендентів на отримання українського громадянства. Я думаю, що це невеликий секрет, що українською почали спілкуватися більше і молодь, і старше покоління, і українську справді мову чути скрізь. Від телебачення, соціальних мереж, звичайно, офіційних заходів і публічних виступів тих або інших діячів. Але зрозуміло, що поява обласної програми – це не фантастика, це вимога часу, це імплементація окремих із положень закону про забезпечення функціонування української мови, де, враховуючи оригінальну специфіку, особливості культури, традиції, побуту, а також різних сфер, можна запропонувати кращий варіант з тим, щоб Полтавська область відчула належну підтримку і відповідний захист.